В Одесі тривають пошуково-рятувальна операція. Під завалами багатоповерхівки ще можуть бути люди. На зараз відомо про 4 загиблих, серед них дитина. Щонайменше 8 людей поранені, вони в лікарнях. Докладніше про рятувальну операцію і з якими труднощами стикаються надзвичайники, дізнаємося від Вікторії Журавської, прес-секретарки ДСНС Одеської області. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Доброго дня. Ну, можна сказати, що добрий день, але добрий. Пані Вікторія, наразі... Так, будь ласка, розкажіть, як проходить рятувально-пошукова операція, що відомо на цей час про постраждалих? Сьогодні вночі ворог знову завдав удару по Одещині. Зруйновано частково 9-поверховий житловий будинок. Під завалами знаходяться люди. Станом на 14-ту годину понад 8 людей постраждали. 5 осіб врятовано та 4 особи, на жаль, загинуло. На місці події зараз працюють кінологи, працюють психологи. Також до пошукових робіт також залучені кінологи ДСНС, розгорнуто пункти обігріву, там, де люди, які жили в цьому будинку, або пересічні перехожі, можуть попити чаю, можуть зігрітися. Ну, наразі працюють понад 90 рятувальників, 22 одиниці техніки, проводяться розбори завалів і пошуки людей. А розкажіть, будь ласка, чи є якась інформація про тих, хто ще може залишатися під завалами? Так, є інформація, інформація, що під завалами знаходяться люди, але чи вони живі, не можемо наразі сказати. Тому що, як бачите, за моєю спиною будинок зруйнований, плити домівки впали. І зараз важка техніка розбирає завали, крани піднімають плити, рятувальники розгрібають також сміття, одежу, чи є якісь хатні прибори. Ну, розвивають, шукають людей. Скільки людей може бути під завалами? Приблизно ще 10-12 людей може бути під завалами. Пані Вікторія, от вдалося зранку з-під завалів дістати людину. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це спасіння. Так, поки рятувальники розгрібали завали, з шахти люку дістали чоловіка. Його особисті дані зараз встановлюються. Можливо, це людина без місця проживання, але він живий, здоровий, з ним все добре. Як бачили, може, по відео телеграм-каналі, він був дуже радий спасінню своєму від наших рятувальників. На вашу думку, і взагалі, що от кажуть фахівці, скільки триватиме рятувальна операція і чим вона ускладнюється? Скільки буде тривати, точніше не скажемо. Можливо, до вечора, можливо, ще вночі будуть працювати. Складність в тому, що перекриття будинку впали і їх приходиться розгрібати тяжкою технікою. А так як під завалами можуть бути люди, це все треба обережно робити, щоб, не дай Боже, нічого не сталося. Ті під'їзди, які теж постраждали, туди вже запускають людей? Яка ситуація? Наразі поки не запускають людей. Люди всі стоять поблизу будинку. Всі зараз дуже переживають за тих людей, яких не можуть до них дозвонитися. А ті, які зараз під завалами, я думаю, що пізніше вже, коли більш-менш розберуть завали, вже будуть запускати людей, щоб вони могли забрати свої речі, ну, і цінні там речі, які там для них потрібні. Ви сказали, всі зараз знаходяться... Будь ласка, продовжуйте. Всі зараз знаходяться в наших пунктах обігріва і, ну, чекають, ну, що буде далі. Зробіть, будь ласка, уточнення стосовно пунктів обігріву, які розгорнули рятувальники. Яку допомогу там можуть отримати люди? І чи багато взагалі от мешканців звернулося по допомогу? Зараз розгорнуто 7 пунктів обігріву, де можуть люди поїсти, попити чаю, погрітися, можуть підзарядити свої телефони,
звернулося близько більше, ніж 100 осіб вже. Люди все звертаються, приходять, приносять одяг, тому що розуміють, ті будинки, які зараз постраждали, потребують допомоги, і люди не проходять осторонь даної ситуації, даної проблеми і горя людей. Тобто небайдужі одесити допомагають своїм сусідам для того, щоб пережити це горе? Так, дуже допомагають. Дякую вам дуже, пані Вікторія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного, наскільки це можливо, вам дня. Я нагадаю, це була Вікторія Журавська, прес-секретар ДСНС Одеської області.